Оба! Вітаю, друзі! Я не дарма показую вам цей процес, тому що це, зараз вже розпалка, перед цим це було одне поліно, і воно завтра буде робити таку подорож. Тобто з Івано-Франківської області воно поїде в Київську область. Для чого? Зараз я вам розкажу. Маю для вас деякі новини, тому що у нас початок нового робочого року. Того року ми зробили 23 об'єкти у 23-му році. Це було такий збіг. Теоретично маємо зробити 24 у 24-му. Тепер давайте щодо таких основних новин. Тому що ми практично місяць не працювали. За цей місяць назбиралось різної такої, ідей, інформації, планів і тому подібне. По-перше, найважливіше, це я буду цього року дуже часто це наголошувати, тому що я хочу до вас це донести і хочу, щоб ви мені по максимуму з цим допомагали. Це є збір на ЗСУ. Почнемо з того, що я не є з тих блогерів, хоча я навіть і не називаю блогером, який любить афішувати всякі покупки і в кінці року якісь звіти робити. Тобто, не люблю я то, хоч мене вбий і все. Я то ліпше тихонько підзбираю, зробимо своє діло. Тобто, кому то треба, той це буде бачити. Тобто, але все ж таки того року ми збирали на автомобіль, того року ми збирали на дрони, на зарядні станції. Тобто у нас було таких 3 потужні збори. Загальна сума це було, напевно, в районі 10 тисяч доларів. У нас є в описі номер карточки, і також я буду дуже часто наголошувати ось цей номер карточки. І просто навіть зараз ви можете поставити відео на паузу, і я завжди наголошую на малих сумах. Тобто навіть якщо у загальному наші відео дивляться 20 тисяч людей, 40, буває 60. Є відео, які мають 200 тисяч переглядів. Навіть якщо мінімально там 20 тисяч переглядів і кожен, хто перегляне, скине на ось цю карточку навіть по 10 гривень, це буде величезна сума, яка однозначно піде у правильне русло. Тому що потреби у нас є постійно. Тобто одні ми закриваємо, другі появляються. Тому пам'ятаємо, що війна повним ходом, війна не закінчується, тому ми мусимо це робити, допомагати. Ми можемо багато говорити про владу, що це повинні робити ті, але це все слова на вітер, тому що там є наші рідні і їм елементарно потрібна від нас допомога. Потім кожен за свої поступки, кожен буде відповідати рано чи пізно однозначно, але я стараюсь зробити те, що від мене, що в моїх силах. Тому завжди прошу вас про мінімальний донат на ЗСУ. Це перше. Тепер наступне. Наступне це можна ще сказати, що наша інстаграм-сторінка, яка має назву «Тепло в дім», дуже активно розвивається. Я знаю, що Інстаграм це не є такий нечоловічий формат, але я знаю навіть людей, які спеціально з Ютубу перейшли, зареєструвались в Інстаграм і слідкують, принаймні слідкували тільки за сторінкою «Тепло в дім». Тому що там є дуже багато коротких роликів, тому що тут я знімаю довгий формат, і я не можу знімати короткі ролики, бо це буде просто не цікаво. А якраз отой Інстаграм-формат, це є короткі ролики, там дуже багато різної інформації. Тому реєструйтесь, а хто зареєстрований, шукайте нас в Інстаграмі «Тепло в дім», і там досить цікаво. До речі, хто перейде з цього відео на Інстаграм, знайде нас там, напишіть під останнім дописом, що ви перейшли з Ютубу. Буде просто цікаво. Так. Це друге. І по-третє, вже тепер давайте поговоримо про ці дрова. От така кількість таких дрібних дров вийшла у нас з одного поліна. Цього року я придумав буквально, може і навіть сьогодні, таку собі в голові ідея у мене виникла, що на кожен об'єкт, який ми будемо їхати, я буду брати в себе з дому. У мене є дуже багато дров, тому що ми опалюємо дровами. Я буду брати одне поліно і нарубувати ось таку розпалочку. І оцією розпалочкою ми будемо розпалювати. Тільки уявіть, сьогодні я ще її рубаю, завтра нам ще цілий день їхати. І це буде, знаєте, такий щемливий момент, тому що це буде початок і це буде кінець. Початок, коли я її нарубав, а кінець це вже
Тобто, якщо ми вже нас діло дійшло до розпилки, це означає, що ми вже завершили об'єкт і ми розпалюємо. І це буде досить цікаво. І з кожного такого поліна, з цієї розпалочки, я буду лишати один такий патичок, я знайду для нього місце. І в кінечному результаті, в кінці року, ми порахуємо, скільки цих патичків, і, не знаю, або спалю у себе у каміні, або, можливо, останній завершальний об'єкт ми спалимо цю кількість таких патичків. Така якась ідея, не знаю, що з того вийде, одним словом побачимо. Тому завтра оце їде в Київ. Наголошую, тому що завтра, бо сьогодні у нас субота, якщо ми їдемо далеко, так як в Київську область, ми виділяємо цілу неділю на дорогу і приїжджаємо, а в понеділок ми починаємо робити. Попереду у нас дуже цікавий об'єкт, дуже цікавий кахель, дуже цікава форма. Скажу вам, все буде камін. Ну, одним словом, все ви побачите. Так що ми завтра стартуємо в дорогу, а з понеділка починаємо новий об'єкт. Так що ви знаєте, що відео у нас довгі, тому приготуйтесь до теплого. Не знаю, в кого там буде вечір, обід, коли ви будете дивитися це відео, приготуйтесь до теплого проведення часу. Вперед! Кожного ранку у нас такий невеличкий перекус. Кава. Я вам скажу чесно, ні я, ні Діма, ми не є кавомани. П'ємо рідко, але п'ємо добру каву. Відколи от ми спробували ось цю каву від фірми 25 Coffee Roasters, от це кава, яка нам підходить. Я думаю, що всі кавомани її оцінять. Не буду зараз нічого розказувати про смаки і тому подібне. Кава дійсно вартує уваги. Зараз знову у нас є акція при промокоді Тепло25. Буде знижка 20%. Всі деталі є в описі. Кому цікаво, заходьте в опис, замовляйте собі таку кавусю. Ще раз повторюю, це кава, яка дійсно вас потішить своїм смаком і запахом. Смачного. А ще, я знаю, що не знаю, хто з чим п'є каву, може з якимись цукерками, чоколядами. Ми п'ємо каву, сірий хліб з гірчицю в такому ценну. І підчеревина запечена у мене вдома. Я думаю, що ви бачили. Моє готування у печі, от таку підчеревину, такі дві, у фользі такі дві штучки. Запік нам на роботу, вчора вже одну майже з'їли, на сніданок і другу. Я вам скажу, що кращої підчеревини ви не знайдете ніде. До речі, з кавою і з хлібом з гірчицею чудово. Ідеально. Ой.
Це чудово. Булька, ти там лежить, то ніхто не чіпає. Ти лягай, лежи, відпочивай, ти змушений. Цілоніж. Важче. Мусив відштовхувати. Трохи втіло. Ай, бля, закрути. Щоб одразу вбити. Ну. Добре, добре. Друзі, у нас підійшов до завершення перший день. Можна таке ще ключове слово сказати нарешті, тому що день був дуже довгий. Від 7 години ми працювали і зараз, напевно, вже 9. Але все
Це тому, що ми мусили виконати план. Тобто у нас є план і ми його виконуємо. У нас сьогодні був план наступний. Це в першу чергу ми зробили оцю стійку під топку. Потім ми ізолювали стіну суперізолом. Відповідно, потім ми оцю топку, яка, до речі, має вагу 200 кг, ми її методом через цілу хату пересунули і, відповідно, методом підняли. Тому що піднімати 200 кг з нашими хребтами, то було би дуже весело. Але, слава Богу, без ніяких там надзусиль ми то все зробили. Топка стоїть на своєму місці. Звичайно, ми ж її відрегульовували дуже довго, але вона вже ось так і стоїть, тобто ідеально виставлена по всіх рівнях. Відповідно, дали ще навіть прихваточку ось тут, тобто така у нас конструкція суцільна, тобто ця стійка і топка, вони суцільні, вона така, знаєте, стоїть просто мертво. Потім подача повітря, обов'язково подача повітря у нас йде з підвалу, по підвалі йде труба на вулицю. І ззаді у топці є, відповідно, під діаметр 125 і, відповідно, гофра 125 діаметру, ми під'єднали її до топки і під'єднали до цієї підвальної труби. Це є у нас подача повітря для горіння дров. Тобто не треба це плутати, тому що у нас ще є ось тут вентиляційні отвори. Це є вже для конвекції, тобто буде повітря холодне брати з кімнати, знизу, бо, як правило, холодне тут внизу, і з верхніх решіток буде видувати, тобто буде обдувати нашу топку, яка буде дуже гаряча, відповідно буде її і охолоджувати, і обдувати, і з верхніх решіток буде йти тепле повітря. Я вам можу наперед сказати, що це буде суперефективний камін, тому що оздоблення камінних вкладів кахелем – це є найефективніша з точки зору, тобто якщо ми оздоблюємо взагалі камінний вклад, оздоблювати його кахелем – це є найефективніший варіант. Відповідно, кахель буде гарячий, і з вентиляційних решіток буде дути тепло. Тобто для кімнати ось цієї, яка має приблизно до 30 квадратів, це буде просто ідеальне рішення. Відповідно, з камінним вкладом ми можемо зробити величезні дверцята. Тобто є багато плюсів в таких камінних вкладах. Далі. І приблизно о 6 годині ми вже почали робити кахель, тому що оцей ряд кахелю ми мусили зробити, кров з носа, о 6 годині, ну і воно затягнулося. Тобто, але ряд кахелю у нас вже готовий. Як бачите, у нас наш нижній розмір є 6 кахелин, тому що верхній буде 5, тобто у нас буде йти на звуження. Маємо готовий ряд, отут маємо 4 вентиляційні решітки. Навіть не вентиляційні решітки, можна сказати, вентиляційні кахелини, які мають такі вентиляційні отвори. І, відповідно, як я казав, будуть ще такі отвори у нас вгорі, але це вже буде пізніше. Ось така історія. Завтра продовжуємо. Завтра у нас є знову план, але вже побачите. Зараз йдемо вечеряти. По цілий день ми навіть не їли нічого, якщо чесно. Йдемо вечеряти нарешті, йдемо відпочивати, тому що замучені. Такі справи.
На закінчення другого дня давайте я вам розкажу, що у нас по роботі. Давайте я вам у двох словах розкажу, чим ми працюємо. По роботі все просто. Маємо другий ряд ми зробили сьогодні і встановили ось цю поличку. Це було таке у нас основне завдання – встановити цю поличку. Встановили її на клей і відповідно до завтра вона якраз цей клей підсохне і будемо працювати далі. Тобто план, який ми мали, ми виконали. Тепер давайте я у двох словах розкажу по наших сумішах. Дивіться, почнемо давайте навіть не з сумішей, а з цегли. Так як в нас нема прямого вогню, у нас є камінний вклад, відповідно шамотної цегли нам тут абсолютно не потрібно. Працюємо ми керамічною, пічною, але дуже якісною. Це є польська цегла фірми, ось цієї, що ось ця суміш, фірма Цератбуд чи Кератбуд, щось типу цього. Виробник той самий цієї цегли, вона наскільки якісна, що вона навіть важча по вазі від шамотної шап'ятої. І навіть коли ми її ріжемо, чути, що цегла дуже-дуже добра. Тобто ось такою цеглою ми працюємо, тобто ми кахель на ребро обмуровуємо цією цеглою. Тепер, цю цеглу можна ставити на мертель, але нам порекомендували ставити все ж таки на ту саму суміш від того самого виробника. І тобто оцю цеглу ми ставимо на ось таку суміш для цегли. Потім заповнення кахілин. Це є у нас мертель, виробник Нова Пласт. До речі, це найкращий мертель, яким ми працювали. До цього ми вважали, що найкращий це є від Савчука, ми про нього багато говорили. Він також досить хороший, але ось цей мертель, він ще кращий. Тобто найкращим працювати ось цим мертелем виробник Нова Пласт. І відповідно ось ця поличка, вона не буде нагріватись, тому її теоретично можна ставити на будь-який клей, навіть для теплої підлоги. Але ми все ж таки взяли такий професійний клей, який має назву ProfLine. Тобто виробник ProfLine, ось такий клей для камінів. Тут зазначено, що температура 2000 градусів. Наша поличка взагалі практично буде там мати, може, градусів 30. Тобто можна було використати і якийсь там дешевший і тому подібне. Але це хороший клей. І ось цю поличку ми поставили на ось цей клей. Ось таке по сумішах, тобто у нас нема багато матеріалів, тобто у нас основний матеріал це кахель, відповідно буквально цих пару сумішей і буквально один вид цегли. Тобто все максимально просто. Також хочу сказати, що ще у кінці я розкажу про ціни. Тобто ціни це є такий найцікавіше для вас, я так розумію, тому що завжди, коли я оголошую ціни, йде якась дискусія, комусь задорого, комусь задешево. Тобто ціни цікавлять всіх. Тому в кінці я розкажу повну вартість матеріалів на такий камін. Скільки коштує кахель, скільки коштує камінний вклад і, відповідно, плюс-мінус, скільки обійшлося ці суміші цегли. Така справа. Тож другий день позаду вже видно, дещо видно вже нашу роботу, хоча це тільки початок, але я все рівно вже уявляю, наскільки воно буде красиво, а буде воно дійсно красиво, буде воно
ну просто, чесно кажу, шикарно. Тому що ми робили подібний камін навіть з ідентичним камінним кладом, але з білого кахелю, навіть не з білого, а з молочного. І я розумію, що це, як кажуть, на любителя, але я прихильник темних кахлів, і мені каміни, ну, чи взагалі навіть не каміни, і грубки, і камінопечі, взагалі будь-який кахельний виріб у темних кольорах, це графіт, зелений, коричневий, він мені набагато багатше виглядає і він мені ближче до душі. Але це, повторюю, це таке, це у кожного свої смаки, але ну, моя особиста думка, що у таких кольорах це просто шикарно. От ми зробили 2 ряди, поставили поличку, я так собі стою збоку, і я просто балдію від цього кольору. Я уявляю, у нас ще має бути 8 рядів по поличці, я просто собі, я уявляю, але не до кінця, наскільки це буде просто шикарно і класно. Я впевнений, що кінець буде дуже-дуже такий, знаєте, шикарний, і він сподобається неодмінно вам всім. Ми, як завжди, відпочивати, завтра продовжуємо. Зима. Так, дивіться, у нас зараз етап монтування рамочки. До речі, я недавно знімав відео, як вибрати камінний вклад для кахелю, тому що, хто не бачив цього відео, щоб ви розуміли, що для кахелю не підходять ці камінні вклади, треба знати деякі нюанси. Якраз в цьому відео я розповідаю про це. І один з цих нюансів – це якраз рамочка, яку ми зараз будемо монтувати. До речі, відео я лишу в описі, воно таке досить пізнавальне, хто не бачив, кому цікаво, собі перегляньте його. І в ньому якраз йшла мова про ту рамочку, де я розповідав, що наш зріз не завжди, він не то, що не завжди, він завжди не гарний. І тому, якщо ми не маємо ось цієї рамочки, ми не зможемо оце культурно перекрити. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Бачите, у нас є кут, і тут у нас пряма кахелина, яку ми по факту відрізали. Тобто іншого варіанту ми не маємо. Відповідно, тут ми дали термошнурок і ось цей зріз, тобто, звичайно, що його так просто нереально лишити, тому що це дуже негарно. А взагалі внизу тут не було можливості термошнурок приклеїти. І тут ми зараз пройдемо ще таким термосиліконом, але це все воно дуже-дуже негарно виглядає. Відповідно, якраз оця рамушка зараз перекриє, і воно буде супер-супер гарно, супер-культурно. Так легше.
На закінчення третього дня. Що маємо по роботі? Давайте почнемо з самого початку. Вчора у нас була зроблена поличка. Відповідно, поличку відразу після того, як зробили, треба її відразу заховати. Тобто ми от таким картоном, якщо є, може, якийсь пінопласт, будь-чим, тому що поличка в такому супер зоні ризику. Може щось випасти з рук і її розбити. Тому її обов'язково треба накрити чимось. Потім рамочка, про яку я розказував, і взагалі всі чорні, тобто весь метал також треба чимось закривати, тому що при попаданні мертелю або глини, або будь-якої іншої суміші ви потім зможете відмити це, але лишається пляма, яку неможливо відмити. Тому ми заклеюємо скотчем. Єдиний мінус скотчу, що потім є такий скотч, який, коли ти вже його здираєш через пару днів, він лишає. Ну, цей може лише, а може і не лише. Тобто лишає такий той клей і треба то відшуровувати. Тому такий мінус скотчу. Але по максимуму треба все позакривати, щоб нічого не обплямити. Це що по рамочці, по поличці. Тепер стосовно кахелю. У нас був план зробити 3 ряди сьогодні. Ми план перевиконали, зробили 4. Все тому, що ми, якщо чесно, погано спимо і просто вирішили нормально так попрацювати. У нас вже, не знаю, напевно, година 9, може і пізніше. Тобто ми могли цей ряд не робити, але все ж таки ми його зробили. Він поки що просто так на сухо практично виставлений. Вже завтра ми будемо всередині це все заробляти. Але тим не менше ряд вже стоїть. Тобто маємо вже повноцінних 4 ряди. Ось така справа. Завтра ми першим ділом будемо працювати з димоходом, будемо монтувати наші труби. До речі, я ще не сказав, що наш камінний вклад – це є український виробник. Виробник, який має назву Гаврилів і Сини. Вихід з цього камінного вкладу 180-го діаметру, тобто ми йдемо 180-ю трубою. Димохід у нас, до речі, 200-й, хоча міг бути і 180-й, але тут він такий з запасом, тобто там ми будемо переходити з 180-го на 200-й діаметр. Ось така справа. Третій день, кажуть, позаду. Та й все, йдемо відпочивати. Ми відколи приїхали, то погода кожен день інша. Вже і сніг був, і мороз був, і вчора далі сніг був. Сьогодні вже відлига. Ну, якщо чесно, така сира погода. Така, Але нас дуже виручає наша кухня. Отаку тут маємо. Типу це у нас називають кухня, я вже не раз сказав, а тут, не знаю, варочна плита, щось типу того. Таке зробили того року, але господарі будуть це розбирати, переробляти у цей бік, тому що димохід ось тут і дуже погана тяга, коли розпалюємо цей мангал. Так, варочна ніби нічого працює, до речі, дуже нас спасає, тому що і тепло є, нам тут тепло. І ми собі, зранку я розпалив, краса. І гріємо. Вчора зварили на вечір плов. І підігріваємо плов. Зараз будемо снідати. Такий. Тут типу варочна, дровітня. Тут така типу хлібопічка, де можна просто розпалити, нагріти цеглу і щось готувати. Ну і ось тут така мангал, але мангал не працює нормально. Є у нас один важливий момент. Важливий момент полягає в тому, що наш камінний вклад ні в якому разі не можна навантажувати. Тобто нам не можна класти на нього нічого важкого. Тобто я хочу просто оцей момент вам показати, коли у нас приходить діло його перекрити. Бачите, тут ми йшли з боків цеглою і зараз у нас
вже можна перекривати камінний вклад. Тобто цегла дещо вища. І тепер на ці дві цеглини ми кладемо металічний кутник. Так як в нас тут не буде прямого вогню, можна сміло класти металічний кутник. І йому тут абсолютно нічого не буде. Тобто, бачите, тут у нас є металічний кутник. І вже по цьому кутнику ми підемо цеглою. Тобто надалі у нас вже цегла буде йти ось так, П-подібно, тому що дотепер ми не могли. Там у нас були дверцята і ми не могли це зробити. А зараз ми будемо попри весь кахель класти цеглу. Тобто маємо тут, де кахель цегла, яка буде нагріватись і нагрівати кахель. А тут, відповідно, наш суперізол. Так, працюючи, досить все гарно виходить, культурно, без ніяких абсолютно загвоздок. Тут ми встановили нашу димохідну трубу. Теж так вийшло досить непогано, тому що не треба було абсолютно нічого підрізати. Тобто цими двома колінами під 45 ми вийшли на той рівень, який у нас вверху. Низ навіть просиліконили, але це не обов'язково, але все ж таки ми пройшли силіконом. І все, і маємо таку трубу. До речі, тут ще дали таке, пропхали колечко. Зверху ми, коли вже перекриємо, ним поставимо його на суперізол, тому що ми так суперізол ідеально навкруг труби не відріжемо, там можуть бути якісь зазори, відповідно тут ми промастимо клеєм і зверху буде такий культурний вигляд. Нема більшого задоволення, як отримувати задоволення від роботи. Я буквально, коли ми докладали цей останній ряд, оці вентиляційні кахелини, я так збоку сидів там на ящику. І просто така, знаєте, залипайка, коли ти просто не можеш відвести погляду від цього кахелю. Я, взагалі, наші роботи, тобто вони мені всі рідні і такі, знаєте, ми в кожну роботу вкладаємо душу, вони такі нам всі милі-милі. Але, звичайно, що, як і, знаєте, в будь-чому є щось, наприклад, тут, так як в їжі. Наприклад, є їжа, яку ти дуже-дуже сильно любиш, є яку ти просто любиш. Відповідно, нема що брехати, приховувати. Відповідно, є робота. Наприклад, якщо ми там чотирьохкутні звичайні грубки, яких ми зробили, там, напевно, штук 100, а може і більше. Відповідно, коли ти робиш нову, ти вкладаєш душу, ти вкладаєш якісь емоції в цю роботу, але все рівно, не наскільки воно тобі вже подобається, як подобалось там років 5 тому. А от коли ти робиш щось нове, в даному випадку такий камін, ми їх рідко робимо, і тим більше у цьому графітовому кахелю, коралі, робимо взагалі перший раз. Взагалі другу роботу і перший камін. Попередню роботу ми робили камінопіч, до речі, теж дуже красива і така дуже робота, яку ми пам'ятаємо. І оце другий раз ми працюємо кахелем коралі у графітовому кольорі. І оця конструкція, так як я люблю мінімалізм, тобто безкарнізна, такі прості лінії, прямі, це мені так до душі, що я повторюю, що я там тільки що сидів і так просто залип. Я розумію, що це тільки такий робочий процес, тому що тут ще така будова, тут ще практично нема нічого чистового.
і воно вже таке гарне, ще з цими скотчами, з цими картонами. Завтра, коли ми це доробимо, коли ми розпалимо вогонь, воно буде ще краще. А коли зроблять тут ремонт, коли вже буде все на чисто, це буде дійсно такий, знаєте, не побоюсь цього слова, маленький шедевр. Тому приємно, що ти можеш це робити, що ти любиш це робити, і залишається тільки дякувати Богу за кожну роботу. Відповідно, більше я не маю що додати. Робота дійсно дуже гарна. Це без перебільшення. Завтра ми вже оцінимо повністю. Думаю, що результат вас потішить, здивує, і ось така справа. Під кінець дня важко говорити, тому що ти замучений і вже важко навіть думати. Тому буду закінчувати розмову, йдемо відпочивати. У нас практично закінчення роботи і прийшов час поговорити про ціни. Так, про найцікавіше, те, що всіх цікавить, і те, що завжди в коментарях викликає такі, знаєте, дискусії. Дивіться, перед тим, як я розказав про ціни, я розкажу вам таку історію. Ціни – це є питання таке, знаєте, дуже особисте. Тобто, дехто вважає це дуже дорого, дехто вважає це нормально, дехто вважає навіть це дешево. Як правило, є така, тобто формування оцих цін і сприйняття цих цін – це така регіональна штука, тому що це чиста правда. Наприклад, на території Західної України кахельні печі були споконвіку, і тому їх там розглядають, знаєте, як щось таке, типу піч та й піч. Колись там за часів Радянського Союзу це було щось таке, знаєте, другосортне, типу, воно було в кожній хаті, і на цей кахель там його якось там виписували, не знаю, чи щось платили за нього, чи не платили. Як правило, майстри робили це там за півдарма, за якийсь могарич, і давайте не будемо приховувати. Це були, знаєте, такі майстри, яких постійно... Тобто у нас на території Західної України асоціація майстер-пічник – це такий, вибачте за слово, піячок. Тому воно якось так там вкорінено, що не надають певного значення оцій роботі. Це, як правило, Франківська область, Львівська, Закарпатська, Тернопільська. Ці 4 області, де кахельна піч років 20 тому була в кожній хаті, а за часів Радянського Союзу воно таке дійсно в кожній. І тому там, коли ти говориш про цю ціну, люди реагують дуже незрозуміло, тому що вони привикли, що це таке щось, практично щось таке, знаєте, практично майже ніби воно і потрібне, але і не потрібне. Тобто воно не може так коштувати. Але насправді у кожного свої пріоритети, і я вже одного разу зрівнював піч з айфоном. Тобто, ви розумієте, на даний час найновіший є 15-й айфон, вартість якого там у найкращій там версії, вона приблизно 80 тисяч гривень. Це $2000, це пластмасове пуделко. Тому самі розумієте, що піч не може, добра, якісна піч, якісно виконана, вона не може коштувати дешево. Тобто розглядайте це як щось необхідне. Наприклад, ви ставите якісь пластикові конструкції, пластикові вікна, які виходять там на тисячі, то ви їдете у відпустки, тратите там по $2000, може і більше. Тому не вважайте, що оцей виріб має бути дешевший і він має чимось поступатися к тому всьому, що ви робите. Тому це не є з якісних матеріалів, це не є досить дешева штука. Тому якось так. Тобто, повторюю, що це дуже індивідуально і не треба там, знаєте, кричати, що це щось космічні ціни і тому подібне. Просто зрозумієте, який зараз час, і це не є якісь космічні ціни, це є нормальні, можна сказати, ціни для речі, яка буде стояти роками, гріти, тішити око, це не є щось надзвичайне. Ось така справа. Тому давайте я розкажу про ціни саме цього каміну. Дивіться, вартість цього каміну на даний час
точніше кахелю. Пряма кахелина коштує 360 гривень, кут коштує 540 гривень. На дану комплектацію у нас пішло кахелю приблизно на 45 тисяч гривень. Тобто весь кахель, який ви бачите, з поличками, з усім, це є 45 тисяч гривень. Тепер камінний вклад, оцей Гаврилівський, у цьому розмірі, ця модифікація в районі 65 тисяч гривень. Відповідно, ми маємо 110 тисяч гривень. І всі інші матеріали, це там труби, суперізол, цегла, тобто все інше приблизно в районі 20 тисяч гривень. Тобто, щоб ви розуміли, вартість всіх матеріалів на даний камін є 130 тисяч гривень. Отож, така вартість матеріалів на даний камін. Пишіть, чи це дорого, чи це дешево. І, як завжди, пишіть, це досить цікаво, тому що ви зрозумієте самі, що ніякі ціни за роботу я не буду зараз тут вам розказувати. Це зовсім, тобто, кому це потрібно, телефонує і узнає ціни. Але мені дуже завжди цікаво, як ви думаєте, якщо, наприклад, вартість матеріалу на 130 тисяч гривень, яка може бути вартість роботи? Пишіть, мені буде цікаво. Так, ми маємо ось таку картину перед тим, як ми будемо зараз перекривати. До цього часу у нас цегла йшла на ребро, а оцей вже верхній ряд, по якому буде йти суперізол, я поставив вже так лежа. І тут ми вже в суперізолі відміряли під трубу, тобто все розміряли. Зараз Діма якраз ріже його і ми перекриваємо це все суперізолом. Ось така чудова картина. Маємо таку камеру, в якій буде накопичуватись тепло, і через оці вентиляційні 4 решітки воно буде виходити на кімнату. Прийшов момент нашої розпалки. Я ж казав, що це буде така щемлива мить. Ніби лише вчора я її вдома рубав, а вже сьогодні вона буде розпалювати наші дрова. Що сказати? Сказати можна багато чого, але я думаю, що ті слова зайві, тому що робота, як я вже вчора казав, вона просто неперевершена. Я вчора сидів на ящиках, так любувався. А сьогодні, коли ми вже забрали оці картони, коли поставили дверцята, скло, я просто не маю слів, якщо чесно. Камін вийшов такий, знаєте, дійсно, по-перше, він сучасний, тому що колір графітовий, безкарнізний, і це такий, знаєте, сучасний стиль, це не є щось таке банальне. По-друге, він буде ефективний, це я даю теж гарантію. Ну і по-третє, і по-четверте, і по-п'яте, тут можна наводити дуже, дуже багато різних, навіть не знаю, як сказати, прикладів. Дійсно, не можу знайти зараз слів. Ми зараз, як завжди, традиційно розпалюємо, і традиційно у нас буде огляд. Але у нас це завжди відбувається огляд, але сьогодні ми ще будемо його тестувати, так як ми сьогодні не їдемо додому. Будемо його нагрівати, тому що тут у нас немає прямого вогню, і ми можемо сміло його нагрівати. Звичайно, так, у півсили ми не будемо нагрівати його
дуже сильно, але все рівно хочемо трошки прогріти кахель і зрозуміти, наскільки буде прогріватись кахель, яка температура буде йти з вентиляційних, тому що я взяв спеціально пірометр, щоб це провірити. Тому у нас буде сьогодні таке нестандартне, тобто після огляду детального ми ще будемо тестувати. Тому я ще не прощаюсь, попрощаюсь в кінці. Давайте зараз накладаємо дрова і розпалюємо. Друзі, ми палимо, не збрехати, хвилин 15, і я просто зараз дуже задоволений, чесно. Я насправді, мені дуже це цікаво, тому що я вже казав, що я хочу, а може не казав, ні, напевно не казав. Я хочу ось таку штуку зробити у себе вдома. Тобто у мене вже є камінопіч просто з дверцятами, але у мене ще є частина дому, де дещо свіже, одним словом, не вистачає тепла. Я розглядаю ось такий камінний вклад, і тому те, що я зараз бачу, я просто супер задоволений. Тому що 15 хвилин ми палимо, звичайно, є запах, тому що труби, камінний вклад, все свіже, воно мусить трошки вигоріти і тому подібне. Але він такий не дуже сильний, тому що якщо, наприклад, дешеві труби, дешевий камінний вклад, то буває, що хмара диму є у хаті, тому що вигарують. Ці труби не вигарують, але все рівно оцей запах мусить пройти. Але запах це дурниці. Мене дуже тішить те, що я бачу по пірометрі. По-перше, від скла, скло дуже велике, і від скла ми маємо, покрийте вам ближче, ми вже маємо температуру 190 градусів, 180, тобто як і куточку, 150, грубо говоря, майже є, що і 200. Це від скла ми маємо температуру 200 градусів. Тепер з цих решіток дує таким приємним теплим повітрям. Зараз ми вже маємо 40, ні, це, напевно, я на трубу навів. Так, щоб не збрехати. В районі 30 градусів у нас вже йде з кожної решітки. Це така, знаєте, відчутна температура. Тобто я розумію, що приблизно через годину у нас і кафель почне тепліти. Тобто, я дуже задоволений цим результатом. Ми сьогодні ще тут будемо довго, і тому ми будемо час від часу робити включення. І побачимо, що у нас. Давайте зараз засічемо годину. У нас зараз яка година? Діма зараз погляне, котра година. Покажи, Діма, щоб не було, щоб не думали, що ми брешемо. У нас є за 15:03. Давайте через годину ми включимо і поглянемо, що у нас буде по результаті. З цих решіток то вже конкретно шарить. 15:47. У нас пройшла година часу. Я не знаю, що нам покаже пірометр, але те, що я відчуваю, те, що я бачу, я задоволений навіть на 100, а на 200%. Тому що, по-перше, від скла температура шалена.
ось цей кахель, за яким цегла, він вже тепліє. Це година часу. Холодний сирий камін, який ще, можна сказати, мокрий зранку був. З цих вентиляційних, часом бувало, зараз руку можеш поставити, тому що у нас вже там практично вигоріло, але було, коли горіло, руку не можна було тримати, тобто і з усіх одинаково. Також ми абсолютно нічого не підкидали, і ми палимо. Отут така у нас є заслонка, якщо її можеш повністю, це подача повітря, вона регулює горіння. Ми її можемо повністю закрити, і вогонь практично перестає горіти. Також середня позиція, він так по середньому, якраз так ми і палимо. І є повністю відкритий, відповідно, повністю подача повітря. Ми все ж таки палимо на серединці, тому що у нас камін, ще повторюють, свіжий, сирий, і ми не хочемо його розкочегарувати вже на повну силу. Але навіть в тому режимі, в якому він зараз працює, повторюю, що я задоволений на всіх, не знаю, 200, 1000%. Але давайте все ж таки попробуємо, що у нас по пірометрі. Отож, скло 180, 170, 160, тобто як де. Відповідно, я не знаю, чи то зараз скло, чи то, можливо, температура шамоту. Можливо, швидше за все. Але давайте провіримо. 170, а ну відкриємо. Ні, це все ж таки температура скла, тому що температура шамоту, покажи, Діма, 300 градусів, зверх 300. Я в шоці, якщо чесно. А це температура скла, тобто температура скла у нас в районі 190 градусів. Ви собі можете уявити, ось така, воно не мале, оце скло, і це практично 200 градусів йде від цього скла. Це просто, це супер. Тепер, температура кахлин, які над дверцятами, які прогріваються найшвидше, 45 градусів. Це також дуже хороший результат. 45 градусів за годину, холодні кахлі нагріло, це супер. І відповідно температура, яка у нас виходить з решіток, 46, 44, тобто, давайте будемо казати 45 градусів у нас виходить з решіток. І це при тому, що наша труба зараз має 75 градусів. Тобто, щоб ви розуміли, якщо нормально розкочегарити, то труба може мати зверх 100 градусів. Коли труба буде мати зверх 100 градусів, то тут руку ми точно не поставимо. Отака справа. Тому ми ще потім, можливо, покажемо вже, як прогріє кахель, але це вже буде без слів. Зараз будемо вже нарешті прощатись. Що я вам скажу? Я ось цим каміном задоволений дуже-дуже. Тобто ми робили такі з камінними вкладами, але ми не мали можливості їх протестувати. З того, що ми побачили після години паління, свіжий камін, будова, тобто це супер. Воно вартує уваги, і я радий, що у нас цього року є не один такий камінний вклад, і це воно, тобто це має право на життя однозначно. Тому це ще раз підтвердило те, що вдома мені ось такого точно треба. Вам зараз всім, як завжди, дякуємо, що були з нами, що дивились до кінця. Дякуємо за перегляд. І ви завжди, тобто я завжди це кажу, що ваші оці коментарі і пальці, вони просувають наші відео. Тому не жалійте їх, пишіть, тим більше, що про цей камін можна дійсно багато чого сказати, тому ми чекаємо на ваші емоції, ваші слова, ваші враження. І ось така справа. Попереду у нас цілий рік, це був перший об'єкт, і судячи з того, що у нас є по записах, рік, дасть Бог, буде цікавий. Також я казав, що я буду дуже часто нагадувати, тому казав це на початку відео, зараз кажу в кінці відео. Це про наші збір на ЗСУ. Кожен, хто навіть з вас переглянув будь-яку суму, якщо ви скинете на цю картку, воно неодмінно
піде у правильне русло, воно неодмінно допоможе, тому що потреби є постійно. Тому давайте будемо допомагати чим можемо. Всім па-па, всім тепла, добра і бувайте здорові!